Вітаю вас на каналі Bushcraft Україна. І сьогодні у нас на огляді черговий мультитул. Я замовив його на розетки. І нещодавно він мені прийшов ось в такій упаковці. Одраній, розваленій, в дуже жахливому стані. Максимально жахливому стані. Він до мене прийшов. Ну що ж, давайте розпакуємо його. Подивимось, що у нас тут всередині. Так, у нас тут є чехольчик. І сам ніж. Це ми викидаємо. І глянемо на ножа. Що перше кидається в очі? Це наявність пласкогубців. Пласкогубці – це дуже чудово. Тому що вони багатофункціональні, ними можна зробити багато різних дій. Наприклад, закріпити якусь деталь, або навіть зігнути желізну деталь, зігнути проволоку, відкрутити гайку. Але розкажу вам трішки більше про цей багатофункціональний ніж, так як у нього з іншої сторони є справжній розводний ключ. У нього ось такий механізм. Навіть видвигається шток. Є фіксація барабана. Його можна розібрати, прочистити і заново зібрати. Також у нас тут є такі зацепи, які допомагають нам фіксувати наш болт або нашу гаєчку. І це однозначно ми сьогодні перевіримо. Також у нас є біти і невеликий ніж, який дістається однією рукою, на якому вже є зазубрини, при тому, що я ним взагалі не користувався. Чудово. Ну що ж, давайте почнемо нашу перевірку і наш маленький огляд. Якщо ви ще досі не підписались на мій YouTube канал, то обов'язково зробіть це, а також поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях. Першим тестом я вирішив перевірити розвідний ключ. Для цього нам знадобиться болт і дві гайки. У нас є ось така. І ось така. Зараз ми за допомогою іншого мультитулу, огляд, про який я зніму в наступному відео, спробуємо закрутити, а потім викрутити гайку з болта. Спочатку наживлимо гаєчку на болтик і закрутимо її до кінця. Максимально до кінця. Потім візьмемо іншу гайку і також наживлимо. За допомогою пасатижів закріпимо болт як можна крепше. Десь приблизно ось так. І перевіримо, чи витримають вони нагрузку. Так. Приміряємось. Підводимо. В принципі, в нас все вийшло. І в нас навіть трішки є запас. Для більших гайок. Тут у нас гаєчка на 10 під головку, а розвести можна приблизно на 12, а може й навіть більше. Тому однозначно лайк для ключа. Ключ оправдав себе повністю. Як можна використати розвідний ключ? Це може бути дрібний ремонт вдома. Дрібний ремонт велосипеду, або навіть як споміжний ключ, який завжди з тобою їздить, коли ти подорожуєш на велосипеді, в
принципі, широкий функціонал. Всюди, де є болти, гайки, його можна використовувати. Ну що, перейдемо далі. Тут я бачу, є біти, які також можна дістати. І закрутити щось. Наприклад, шуруп. Щось це взагалі не хоче йти. Важкувато дістається. Зараз ми за допомогою шурупа його дістанемо. Точніше, її. Так, і проведемо ми банальний тест з нашим брусочком, як завжди. Подивимось, чи вийде у нас закрутити шуруп. Перший шуруп у нас уже тут. Брусочок також тут. Потім ми закрутимо цей шуруп, потім цей. Почнемо. Перше, про що хотілося б сказати, це те, що в нас є два варіанти, як ми можемо закріпити біту. Перший – це боковий. Наскільки я зрозумів, він силовий. Максимально надавати зусилля при відкручуванні або закручуванні шурупів. Його можна так закріпити. А другий – це звичайний, стандартний, такий, знаєте, як під звичайну викрутку. Ви встановлюєте біту і закручуєте як звичайною викруткою. Єдинствений мінус, який я помітив у цьому всьому, це те, що тут немає магнітів, які б тримали біту. І під час роботи біта випаде з такого положення або з іншого положення. Ось, наприклад. І все. Її можна втратити назавжди. Ну що ж, давайте перейдемо до тесту. Для вас я його ускорю, щоб ви довго не дивились це нудне відео з закручуванням шурупів. Мінусовою викруткою це робити трішки легше, тому що плюсова моментально злизується. І явно ці біти ліпше замінити на якісь кращі, кращого виробника, якщо є така нагода. Но не ці, які стоять тут. Я думаю, найбільшого навіть немає сенсу закручувати, тому що ось по біті відразу видно, що її габела. Мінусову також уже покрутило, я намагався нею закрутити шурупчик. Крутить ліпше, але на один раз, не більше. Вже, мабуть, простіше буде використати пласкогубці і пласкогубцями зажати шляпку і закрутити чи викрутити. Це більш реалістичніша ситуація, чим гратися з цими бітами, які розвалюються в тебе в руках. Пласкогубцями я свій закрутив і кручую, скільки собі потрібно. Стосовно пласкогубців, в принципі, ідея непогана, але рукоять занадто тонка і врізається в руку. Це не є дуже комфортно, скажімо так. Але все одно вони виконують свою функцію. Я можу закрутити цей шуруп. Так що з цим ми розібрались і перейдемо до останнього інструменту. До речі, стосовно пласкогубців, прочитав у відгуках до цього товару, що під час використання і носіння їх в кармані, механізм, який закриває пласкогубці, тримає ручку, фіксує,
відкривається випадково. Ну, в принципі, це можливо. Ось навіть якщо трішки надавити, вони взагалі ніяк не фіксуються. Бачите, вони відкриваються. Якщо постукати, навряд чи, але випадково зачепивши, можна їх відкрити. Ну що ж, перейдемо до крайнього тесту і подивимось на ніж, який в нас відразу вже був зазубринами, побитий, покоцаний з коробки. Спробуємо постругати наш брусочок. Ну, в принципі, це можливо. Якщо щось зробити на бистру руку, це можна зробити на бистру руку. Заточити палку або щось такого плану. Також зараз перевіримо це на бумагі з коробки. В принципі, він заточений. Не дивлячись на зазубрини, острота в нього є. Трішки рве. Якщо його трішки підправити, зараз я це спробую зробити. Так, я вже трішки підправив ножа і зараз подивимось на його гостроту. Стало набагато краще, і це за буквально пару хвилин. Я думаю, якщо трішки зайнятися цим, можна вивести відео. Ну, в принципі, це можливо. Для дрібних робіт підійде з головою. Не тільки щось потисати, а можна і порізати овочі, фрукти і тому подібне. А я вам дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових відео!